Каймо Кууск, надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні, вперше приїздить до Сум. Жартує, радий нарешті побачити сніг, якого в Києві немає. Первые впечатления очень хорошие. Это здесь снег видели в Киеве. Нет, мне снег очень нравится. Стадион видели большой. Я фан футбола, так что уже два огромных плюсов отсюда. Зустріч представників посольства Естонії та Сумської ОДА здебільшого присвячена територіальній обороні. Естонія теж була радянською республікою і теж межує з Росією, тому добре знає, що таке скупчення ворожих сил на кордоні. Здесь этот опыт нам очень интересен. У нас в связи с новым законом идет процесс размещения подразделений территориальной обороны. Вот в феврале месяце будут проведены учения, где будут задействованы все правоохранительные структуры, Национальная гвардия, военное подразделение, тероборона, органы местного самоуправления для того, чтобы отработать все согласованные действия. Військова оборона Естонії базується на концепції територіальної оборони, згідно з якою оборонна діяльність охоплює всю територію країни. Добровольчі союзи налічують близько 25 тисяч людей, а сама оборона складається з різноманітних систем. Одна з них – кібербезпека, яку забезпечують працівники IT-компаній. Вони дуже мотивовані захищати Естонію. І свій этот кіберфронт вони захищають вместе з професіональними естонцями. Там професіонали із банків, із університетів, самі хороші мозки, оба добровольно працюють, захищають вместе этот кіберфронт. Голова Сумської ОДА підкреслює, для України важливий досвід Естонії і в цивільних сферах – цифровізації та розвитку підприємництва. Тому закликає налагодити спільну роботу. Открыты и к сотрудничеству, в том числе и в экономической сфере, не только в сфере безопасности, не только то, что касается предмета нашей встречи, это и культурные связи, и возможно, студенческі обміни, молодіжні обміни. Для Сумщини пропонують проєкт, який навесні запускають у Закарпатській області – систему електронної черги на кордоні. Таке нововведення полегшить співпрацю між українськими та естонськими підприємцями. Естонія залишається країною, що активно підтримує нашу державу. Пан Кууск запевняє, так буде і надалі. Я вірю в Україну, я вірю, що ви можете захищати себе, і ми в цьому сенсі теж підтримуємо вас і дадимо оборонительні речі, там, джавелін дадимо, і теж через кілька тижнів ми сюда приносим в Украину вместе с германцами самый модный полевой госпиталь, которых производят в Эстонии. Нещодавно парламент Естонії ухвалив заяву про територіальну цілісність України, в якій засуджує агресію і закликає Європу підтримати суверенітет нашої держави. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.